Підрозділ, яким керує старший сержант 115-ї бригади ТРО із позивним «Груша», займається забезпеченням, а також ремонтує техніку всьому батальйону. Що там було, що тут, вони дуже великі обсяги роботи. В основному все лягає на цей маленький підрозділ. Справляються хлопці. Я ж кажу, тут не було професіоналів, ті, що іменно, ну, от, займалися нею. Той бухгалтер, той ще хтось, ну, уставали і в ітогі всі робили одну роботу. Сам Груша військову справу опанував раніше, у 2014 році. Отслужив срочку, срочну службу, і була можливість підписати контракт. Я зразу, не роздумуючи, підписав контракт і поїхали на водяне маріупольське направлення. Я був командир відділення, 6 чоловік нас стояв. Ну, ми постійно в окопах, у нас не було такого, що ми з окопів не виходили. Саме більше це ми стояли рік і 2 місяці. Водяне, Станиця Луганська, так їздили візді. Потім вже трохи підустав, до сім'ї моя, то сім'я. Звільнився і буквально чуть-чуть я побув вдома. І почалась повномасштабна війна. І зразу на ранок я вже був там, де збирали на зборах. На ремонт однієї автівки підрозділ витрачає від 1 дня до тижня, залежно від поломки, каже чоловік. Найчастіші болячки – мотори, ходові, тому що там вони не витримували. Саме перше ми ставили пріоритет – це медиків. Робили по можливості, чим побистріше. Так само, хаміра старалися робити, бо теж ж вони хлопців там, і забирали, і вони їздили, бо друга техніка там не пройде. Наразі у нас зламався автомобіль, наша газелька, трудяжка, займаємося ремонтом двигуна. Так як у нас техніка не супер нова, ремонтували дуже багато, і навіть таке, що до війни багато хто з цим не стикався. Вигадували багато чого, особливо коли не вистачає інструментів там, чи ще щось, то приходиться видумувати, виходити з ситуації різними способами. Олександр каже, до повномасштабного вторгнення росіян був приватним підприємцем. А тут як опинилися? За покликом душі. Перший день. Кинув все, кинув сім'ю, кинув бізнес, пішов у батальйон. Ми всі тут фактично з першого дня. В цьому підрозділі, в нашому батальйоні. Захищаємо нашу Україну. Разом із цим підрозділом захищає Україну і малиш. 8-місячний пес, якого знайшли маленьким поблизу Куп'янська і забрали з собою, розповідає військовослужбовець Андрій. Ми тільки переїхали, 3 дні побули. Лайка сама приходила, один день прийшла, ми покормили, другий, на третій день все його принесли нам. Можна сказати, наш побратим, ми саме забрали його звідти. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.